Бронзова медаль з Токіо приїде в Україну. Борчиня з Ірпеня Ірина Коляденко вже не тільки віце-чемпіонка світу, майстер спорту міжнародного класу, неодноразова чемпіонка Європи та України з вільної боротьби. Вона отримала бронзу на Олімпіаді у Токіо. В інтерв'ю після бою ірпінчанка розповідає, як складно їй далося змагання. Тому, якщо чесно, тяжко далося, але я дуже рада, що я пройшла цей шлях. Я його пройшла не одна, і мені кажеться, із-за цього в нас і вийшлася медаль. Для української збірної Ірина Коляденко здобула 4-ту медаль у Токіо на борцівському килимі Макухарі Масей, загалом 11-ту нагороду для України на Олімпійських іграх 2020. Нам пані Ірина розповіла, що займається вільною боротьбою з 11 років. Зараз спорт займає відсотків 80 мого життя, мого часу, тому що я вкладаю всю себе в це. Це мій стиль життя вже. Дівчині довелося виборювати ліцензію для участі у турнірі і лише потім приступати до підготовки до Олімпійських ігор. Навіть на цьому етапі потрібно було завжди тримати першість. Як всі думають, боротьба – це не жіночий вид спорту, це не знаю, там травми, всі думають, що ми там б'ємося. Ми там взагалі не б'ємося, у нас немає ніяких не ударів, немає ніяких не больових. У нас виключно прийоми є, китки якісь, а ніяких не ударів, нічого немає. Тяжке тренування, участь в Олімпіаді та виборювання бронзи. Дівчиною з Ірпеня припишається вся Україна. Дар'я Сафронова, інформаційна агенція «Погляд».